Їм важче, аніж дорослим десяткам тисяч дітей, у яких війна забрала дитинство. Багато з них втратили батьків, будинки, в яких жили до війни, та відчуття спокою. Повернути цим малюкам дитинство намагаються на Прикарпатті. Яким чином? Дивіться далі. Цей заклад у середмісті Івано-Франківська. Одночасно кав'ярня і волонтерський хаб. Добрий день. Доброго дня. Куди можу для дітей сирі? Ставте тут спокою, ми все запакуємо. Все, дуже вам дякую. Любов принесла цілий ящик вщент, заповнений речами для малечі. Що у кав'ярні збирають допомогу, прочитала при вході. Там вже побачила і список необхідних речей. Адже сама сирота, тож розуміє, як нелегко тим, хто залишився без батьків. Мені здається, дорослий завжди може піти, заробити, щось придумати. А діти-сироти, тим більше, коли вони жили повноцінним життям, ну і тут так все обірвалося. Це, знаєте, це, ну, якщо ти через себе це не перепустиш, це важко зрозуміти. В області нашій досить багато діток із сходу, із півдня. І ми дізналися, що їм просто необхідна допомога в елементарних речах, які для нас, наприклад, франківців, є абсолютно доступними, і для наших дітей, слава Богу. Це такі речі, як гігієна, як та ж сама їжа там для маленьких діток, ті ж самі кепочки, взуття. Але найбільш важливіше для них, на мою думку, це увага, щоб вони розуміли, що їх цінують, що є до них увага і що є підтримка. Аби всього було вдосталь і у маленьких переселенців, Микола разом із друзями організували для них окремий збір. Зараз ми кав'ярня плюс волонтерський пункт збору допомоги для діток. Приносять все, от бачите, тут іграшки, набори там для творчості дитячої, речі, побутову хімію, взуття. Всі ці речі небайдужі знесли сюди всього за півтора тижня. Жодних критеріїв організатори не виставляли. Хто чим може, той тим і допомагає. Шльопанці, супер. Все є, маленькі, бо кажуть, менші, що дітки собі ноги поспікали в зимовому, так що навіть їсти їх не вели. Це цілий ящик. Класно. Багато хто приносить, бо він бачив якийсь пост, бачив якийсь інформаційний привід, і він спеціально приніс, допустимо. А є люди, які просто йдуть на каву, там заходять, бачать вивіску, що ми збираємо допомогу. І вони, о, а можна чимось допомогти. І вертається потім і щось приносить. Хтось там купив якісь продукти, хтось там приніс своїх дітей щось, що ще підходить, і ну, нормальне по якості. Ну, тобто це дуже приємно було побачити, наскільки наше суспільство все ж таки готове допомагати, незважаючи на те, що вже це довго тягнеться, ці всі речі, незважаючи на те, що у всіх теж закінчуються якісь ресурси. Зібрану допомогу волонтери вже наприкінці тижня розвезуть дітям і відразу ж розпочнуть новий збір. З одягу потрібні кепочки, панамки, взуття потрібне дитяче для діток від 3 до 16 років різних розмірів. Також потрібні іграшки, тому що з цим велика проблема. Дітям потрібно гратися, якийсь м'яч, там сітка на ворота. А ще дітям, кажуть волонтери, потрібна їжа, крупи, консерви та печиво.